Вітаю, це тема дня. Спочатку оперативна інформація. За повідомленням офіційного сайту Миколаївської облдержадміністрації, станом на 10 ранку 27 березня 2020 року у Миколаївській області не виявлено жодного випадку захворювання на коронавірус. Наразі в області 17 осіб з підозрою на зараження коронавірусом, випадки яких очікують лабораторного підтвердження. Тепер до сьогоднішньої теми. 26 березня тимчасово виконуючи обов'язки міністра освіти і науки Любомира Манзі повідомила про скасування ДПА, перенесення дат проведення ЗНО-2020 і подовження навчального року до 1 липня. Про те, як відбувається навчальний процес на Миколаївщині в умовах карантину і надзвичайної ситуації, коли та як буде проведене зовнішнє незалежне оцінювання 2020, розкажуть наші сьогоднішні гості. В студії Ольга Захар, кандидатка педагогічних наук, заступниця директора з науково-педагогічної роботи Миколаївського обласного інституту після дипломної педагогічної освіти, та Людмила Трубнікова, заступниця директора з науково-педагогічної роботи Миколаївського обласного інституту після дипломної педагогічної освіти. Друзі, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Добрий вечір. 26 березня 2020 року Любомира Манзі онлайн розповіла про закінчення навчального року, роботу шкіл у період карантину та проведення ЗНО і вступної кампанії у 2020 році. Пропоную фрагмент її виступу. Будь ласка. Відповідно до закону про освіту і про повну загальну середню освіту, навчальний рік в Україні закінчується 1 липня. Якщо буде можливість продовжити навчання в школах в цьому навчальному році, то в травні або в червні ми повернемося за шкільні парти, проведемо, знайдемо можливість опрацювати той матеріал, який подаємо зараз дистанційно, узагальнити, підсумувати, діагностувати ситуацію з вивченням кожної окремої теми, кожного окремого учня і підвести певні підсумки. Ми можемо говорити сьогодні про те, що навчальний рік в Україні закінчиться так, як передбачено чинним законодавством. Це 1 липня. Окрім випускників 11 класу. Поясню чому. Навчальний рік для випускників 11 класу закінчиться тоді, коли наші випускники отримають документ про освіту. Отож, варіант закінчення навчального року учнями 11 класу. Якщо ми повертаємося в травні за шкільні парти, це буде означати, що в травні буде відбуватися пробне ЗНО. А основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання розпочнеться орієнтовно 20-х, після 20-х чисел червня. Якщо ж ми не повернемося за шкільні парти в травні, а повернемося в червні, то ми теж зможемо організувати пробне зовнішнє незалежне оцінювання в межах червня місяця до старту основної сесії. Це тема дня. Ольга Захар та Людмила Трубнікова у нас сьогодні в студії. Будь ласка, варіанти є в залежності від тривалості обмежень у зв'язку з протидією епідемії. Людмила Володимирівна, а наскільки складно буде організувати проведення ЗНО після визначених нових дат? Ну, якщо розглядати саму процедуру проведення зовнішнього незалежного оцінювання, то змінена процедура не буде, тому нічого складного в цьому не буде. Якщо розглядати терміни проведення, то, звичайно, міністерство розробило два варіанти виходу із карантину. Якщо ми виходимо з карантину до початку червня,
то для всіх учнів, окрім 11 класу, буде організоване корекційне навчання. Ну, для 11 класу також буде організоване корекційне навчання. І до 1 липня, як анонсувала Манзі, буде закінчено навчальний рік. Але в цей період, коли ми вийдемо з карантину, обов'язково буде проведено для учнів 11 класів пробне зовнішнє незалежне оцінювання. До речі, хочу повідомити тих, хто зареєструвався до пробного зовнішнього незалежного оцінювання, що 15 квітня буде на сайті Українського центру оцінювання якості освіти розміщено безкоштовно онлайн-сервіс, де можна буде пройти пробне зовнішнє незалежне оцінювання. Але пробне зовнішнє незалежне оцінювання для тих, хто зареєструвався, буде і проведено, як зазвичай, в аудиторіях після закінчення карантину. Якщо ж карантин закінчиться в кінці червня, то для всіх учнів, окрім 11 класів, навчальний рік закінчено буде, і учні отримують відповідні документи про закінчення того чи іншого класу. А для учнів 11 класу буде організовано, знову-таки, спочатку пробне зовнішнє незалежне оцінювання, і в кінці серпня, з половини серпня буде організована основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання, яка буде йти десь до середини вересня. Вже в вересні наші випускники отримують результати зовнішнього незалежного оцінювання. А скажіть, будь ласка, чи можливі зміни в порядку проведення ЗНО, зміни переліку предметів, додаткові заходи безпеки? Заходи безпеки завжди є, всі пункти тестування охороняються. В самій процедурі змін і в проведення і в переліку предметів ніяких змін не буде. Будуть змінені терміни, зрозуміло. Але я думаю, що це особисто моя думка, що все-таки будуть між датами проведення тестування від одного предмету до іншого, буде певний проміжок буде між датами, не може бути такого, щоб ці терміни були накладені одні на одні. Я хочу сказати, що справа в тому, що державна підсумкова атестація дійсно відмінена для 4-9 класів, але... Можливо, замінять контрольними роботами, Людмила Володимирівна? Це буде залежати від того, коли закінчиться карантин. І якщо карантин закінчиться до червня місяця, то, звичайно, там буде корекційне навчання в закладах освіти і будуть приймати рішення вчителі, директори закладів освіти, яким чином надолужити той матеріал, де є прогалини в тому чи іншому класі, і як закінчити навчальний рік. Але державної підсумкової атестації не буде. Державна підсумкова атестація в 4-9 класі відмінена. Ну, а щодо випускників 11 класів, то вони державну підсумкову атестацію проходять у вигляді зовнішнього незалежного оцінювання, яке обов'язково в цьому році пройде. Ну, зараз карантин продовжено до 26 квітня, так? До 24 квітня, поки ще це офіційна інформація. А якщо він закінчиться саме 26 квітня? Якщо припустити. То загальноосвітні навчальні заклади освіти почнуть працювати і працювати в режимі корекційного навчання, тому що зараз навчання здійснюється в дистанційному режимі, то далі буде проходити навчання, корекційне навчання. Під час карантину миколаївські школи перейшли на дистанційне навчання, як зараз зазначила Людмила Володимирівна, аби учні не відставали від загальношкільної програми. Як саме організовувати, кожен заклад вирішує на власний розсуд. Які вони уроки в умовах карантину, далі у матеріалі Ніни Булах, Ігоря Чорного та Василя Філімона. Давайте подивимось.
Це Амелі Ткаченко, учениця 4 класу єврейської школи Орменахем. Ось так у дівчини кожного дня з 9 ранку до 11 тривають уроки. Дистанційно, по скайпу. Зараз урок української мови. Загалом 3 уроки в день по 45 хвилин. Кому мені, кому тобі, хто я? Тебе не видно, що там ще є слова «ми» з тобою. Чому ти пропустила? А «ми» я пропустила. Хто? Ні. Ну да, хто ми? Далі. Ніхто школи не працює. Деякі школи не працюють і не роблять уроки, а ми працюємо, тому що ми хочемо зробити свої знання кращими, хочемо підтвердити те, що ми можемо здати ДПА добре і що ми перейдемо до 5 класу. Все, що йде по скайпу, виходить не дуже так, як ми робимо в школі. У школі ми сідаємо за парти і нам пояснюють це по темі. А коли ми сідаємо за скайп, то у нас скайп лагає. Починаємо відключатися, переводити на інший день іноді. Краще в школі, коли ми бачимо один одного. Ми можемо пограти, поспілкуватися, коли ми не сидимо біля комп'ютера і телефона і псуємо собі очі, а коли ми сидимо за столом і спілкуємось. Кирило Ткаченко навчається в Миколаївській загальноосвітній школі номер 34. Цього року закінчує 11 клас. Має здавати зовнішнє незалежне оцінювання. Говорить, у зв'язку з карантином буде складно, але все вийде. Домашнє завдання хлопець отримує на Viber. Якщо щось не зрозуміло, вчитель завжди допомагає. Це буде складно через те, що мало часу на підготовку. З цим карантином не всі встигнуть підготуватися, але, думаю, всі здадуть. Я пишу вчительці питання. Припустимо, не знаю, як логарифми додавати або обчислювати. Вона мені пояснює, як їх обчислювати, кидає додаткове посилання на YouTube відеоурок. Я переглядаю, розумію, не розумію, назад питаю, вона пояснює. На сайті школи вчителі розміщують всю необхідну інформацію. Тут можна знайти розділ «Домашні завдання під час карантину», інформація про ЗНО, чим зайнятися під час карантину тощо. Директорка Тетяна Лесіна телефоном говорить, діти всі отримають завдання. І Viber, і Skype використовуємо, і різні платформи використовуємо. Дається завдання, відеоуроки. Ну, у нас же немає оцінок під час карантину, як ми можемо виставляти. Ми просто оцінюємо, але вербально. Валентина Ткаченко, мати Кирила та Амелії, говорить, дистанційне навчання все ж краще, ніж нічого. Ми продовжуємо вчитися, і ось з 9 ранку до 2 години дня, як годиться, 45 хвилин плюс 10 хвилин перерва. Вони вчаться, не відстають від тем. Може, десь щось не так, як це зазвичай відбувається, але я вважаю, що все залежить від вчителя, від програм. Дітям цікаво, тому що вони розвиваються навіть в такому етапі. Вважаю, що вони не втрачають час і той шматок знань, щоб потім влітку не вчитися. Директор освітнього комплексу Орменахем Олексій Павліщев говорить, для них перехід на дистанційну форму навчання не відкриття. Раніше таке практикували, коли закривали школи на карантин у зв'язку із захворюваності на ГРВІ. В нашому навчальному закладі не відбулося якогось колапсу, тому що кожен наш викладач розуміє, що перш за все його основна задача і відповідальність – це дати матеріали, які потрібно дати, і як би це не було. При яких би обставинах це не відбувалося, ми максимально стараємося донести до дітей той навчальний обсяг, який потрібен. Автономія вчителя, яка передбачена законом України про освіту, вчитель самостійно вибирає ті ресурси, на які він рекомендує своїм учням. На сайті Міністерства освіти був перелік ресурсів, які можна використовувати під час організації навчання на карантині. Це тема дня. Ольга Германовна, будь ласка, а наскільки ефективним є дистанційне навчання? Ви знаєте, раніше до карантину, коли ми казали про дистанційне навчання в школах, воно було доповненням до звичайних уроків, до очних занять. З карантинами опинилися в ситуації не лише Україна, зараз весь світ виявився в ситуації, коли вони не готові повністю очне навчання замінити дистанційним. Бо є декілька моментів. Є моменти технічні.
Бо щоб проводити дистанційне навчання, потрібне забезпечення як вчителя, так і забезпечення дітей вдома. Потрібні моменти методичні, коли вчитель має бути підготовлений, мають бути розроблені певні дистанційні курси, мають бути використовані платформи, мають бути використані сервіси. Тобто це все має бути інтегровано, плюс це все має контролюватися, узгоджуватися, щоб діти не були перевантажені. І головний момент – має бути психологічна готовність до дистанційного навчання. Бо дистанційне навчання більшість – це самостійна робота. Взагалі на Заході є дослідження, що серед дорослих, якщо 30% закінчують дистанційний курс, це дуже гарний результат. Навіть так. Це серед дорослих, які вмотивовані навчатися і отримувати певні знання, отримувати результати для своєї подальшої роботи. Наші діти, на жаль, дуже багато з них не привчено до повної самостійної автономної роботи. Так само, як і вчителі, не звикли не бачити дітей, спілкуватися з ними на відстані, використовувати різні сервіси. Тому думаю, що всі батьки зараз були перший тиждень, були схвильовані обсягом завдань, які отримували дуже діти. Дуже схвильовані, Ольга Германовна. Часом, коли потрібно було виходити на зв'язок і налаштовувати програмне забезпечення, часу було обмаль, коли різні вчителі використовують різні сервіси, коли потрібно встановити веб-камери, її дома немає, або потрібно налаштувати, батьки не знають, як це зробити. Тобто дуже складна ситуація, в якій зараз опинився весь світ. Це не лише от в Україні така складна ситуація. І тому зараз, знаєте, всі привчаються жити в нових умовах. Всі шукають ці шляхи вирішення проблем, як можуть забезпечити їх. І що зробити, щоб дійсно діти отримували знання? Про плюси і мінуси, готовність системи освіти до дистанційної форми навчання і вчителів, і дітей телефоном прокоментувала голова громадської організації «Батьки за реформи» Яна Новохатька. Давайте послухаємо. Ситуація показала, що ми не зовсім готові, тому що немає єдиної платформи, яку використовували б всі вчителі, принаймні в межах одного закладу. Дистанційне навчання залежить конкретно від кожного вчителя. Особисто для себе в мене перевернулась взагалі картинка. Ті вчителі, в яких я була не впевнена, вони навпаки проявили себе як профіль. Є якісь молоді вчителі, я думала, що вони зможуть, вони будуть тягнутися, але ні. Багато платформ на сьогодні, вже в інтернеті є багато вчителів, між тобою діляться досвідом. Це і онлайн-конференції, і Google-класи. Але не всі це використовують. Особисто моїх дітей по максимуму дистанційне навчання проходить, і я задоволена цим. Плюси є, і плюси ті я бачу. Це ми можемо самі регулювати свій план дня. Можемо не вставати зранку, якщо дитина, наприклад, да, там не жайворонок, вона може зробити пізніше це завдання. Дитина не боїться зробити помилку, тому що це домашнє завдання. Є завжди можливість переробити і скинути цей і свій ідеальний варіант вже. Оцінювання мені подобається, тому що не занижуються оцінки за те, за що раніше, можливо, занижували не зовсім адекватно. Тобто там охайність, каліграфія, ну за що вже не мають права занижувати, але все одно занижували. Мінус – це, напевно, відсутність якогось живого спілкування, відсутність соціальних якихось відносин дитини. Важко сидіти вдома, нікуди не виходити, не спілкуватися з однолітками, а просто вчитися, ну це важко насправді сьогодні. Але ну, в таких умовах ми опинилися, що робити. Ми продовжуємо працювати в ефірі телеканалу «Миколаїв». Будь ласка, Ольга Германівна, а які варіанти дистанційного навчання існують та які з них використовують на Миколаївщині? Взагалі існує декілька варіантів дистанційного навчання. Ми цікавимося інформацією про те, що відбувається зараз саме в школах нашої області. І як такі варіанти, що
дійсно були ефективними для навчання дітей. Це, напевне, варіант, коли в школі встановлена система дистанційного навчання. Це може бути або Moodle, або Google Classroom. І в нас десь більше 15% шкіл на Миколаївщині саме використовують цю систему. Більше використовують Google Classroom, тим паче, що в нас майже всі вчителі Миколаївської області при підвищенні кваліфікації проходили, як створити аккаунт в системі Google, як працювати в сервісах Google. І тому вони, плюс ми проводили навчання, як користуватися безпосередньо класрумом. І тому значна частина шкіл використовує для роботи з учнями. Чим зручно? Що, по-перше, вчителі бачать обсяг завдань один одного, вони можуть узгодити між собою. Вони можуть спілкуватися з дітьми, діти відправляють завдання також, бачать батьки, виконане завдання чи не виконане. Що потрібно зробити? Є можливість відмінити. Дійсно, тобто, якщо дитина припустила помилку, то можна скасувати відправку роботи і замінити її. Другий варіант, який також можна використовувати, це коли немає системи в школі, і в нас десь половина шкіл використовує зараз такі можливості. Це коли створюється навчальний сайт вчителя або блог, туди розміщуються матеріали, посилання на них, на відеоуроки, на відеозаписи, на додаткові ресурси. І вже там відбувається спілкування з учнями або проводяться опитування, знову за допомогою різних Google-сервісів, або діти надсилають вже вчителю на електронну пошту. Тобто такі варіанти теж використовуються, щоб відбувався зворотній зв'язок, щоб вчителі отримували інформацію від дітей, а діти могли, крім вчителя, послухати, подивитися також додаткові ресурси, додаткові джерела інформації. Зараз, ви знаєте, запущений і канал Міністерства освіти, на якому транслюються уроки для 11 класів, запущений телеканал «Київ» проєкт, де також транслюються уроки для різних класів з різних предметів. І є можливість не тільки слухати вчителів, а в нас зараз і вчителі практикують, що вони записують свої відеоуроки, викладають, або вони проводять наживо відеозустрічі з дітьми через зараз дійсно популярні Skype, Zoom, Google Hangouts, тобто те, що сьогодні використовують вчителі. Єдине, хотілося б побажати, щоб це не було 45 хвилин цього відеоуроку, або Дуже довго. Діти не сприймають 45 хвилин відео. Їм 15 хвилин, до 20 хвилин відео. В залежності від віку, від того, наскільки в них увага розвинена, навички такої уваги, що вони можуть зосереджуватися. Це дуже важливо. Бо коли вони сидять в класі, то зазвичай це одне, бо так. Є вчитель, є загальна атмосфера, де всі працюють. А тут він один на один, в нього дуже багато відволікаючих факторів. Є кухня, є батьки, є комп'ютери або телефон, пристрої, гаджети, і хочеться. Тобто це потрібно дійсно, щоб була розвинена навичка самостійного навчання. Ну і ще один варіант. Дійсно, в нас є ситуація в школах, де дуже погане підключення до інтернету вчителів вдома, бо зараз вчителі не в школі працюють, вчителі працюють вдома. Не всі мають можливості працювати, так само, як і діти є, які не мають забезпечення вдома інтернетом. І дійсно така ситуація, що вони вимушені залишатися з підручником. Один на один. Через Viber. У нас майже всі школи використовують групи Viber та електронну пошту для спілкування з учнями. І тому завдання надсилаються або Viber, або на електронну пошту. І тоді вже ми маємо самостійне дистанційне навчання. Ну, хоч так. Так, але да, і ну, є в нас такі зараз умови. Да, це краще, ніж нічого. Так. Тому зараз дійсно всі шукають, що їм зручно, це залежить від того, що чим володіє вчитель, наскільки адміністрація закладу приділяла увагу саме на цифровій компетентності своїх вчителів, наскільки вони готувалися до інформаційного суспільства, нас кажуть, і вчителі готові використовувати сучасні технології. Це дуже складний, це тривалий процес.
Тим паче, що технології розвиваються швидко. Вчителю іноді дуже важко за ними угнатися, але зараз ми просто змушені швидко опановувати нові технології. А скажіть, будь ласка, коли плануються весняні канікули? Тому що я розумію, що і онлайн-урок, і навчання, але діти, мені здається, дуже втомлені вже. Дуже втомлені. Ви знаєте, це канікули вирішуються на місцевому рівні. Зараз вже частина шкіл Миколаївщини вже на канікулах. Деяка частина шкіл буде з наступного тижня підуть на канікули. Міністерство освіти і науки наполегливо просило вчителів на канікулах не проводити уроки, не напружувати дітей, дати дітям відпочити. Тобто під час канікул уроки задаватись не будуть. Дуже важлива інформація для усіх, і дітей, і батьків. Ми сподіваємося, що вчителі дослухаються порад Міністерства освіти і науки. Адміністрація закладу також буде дотримуватися структури навчального року і що, можливо, буде невеликий відпочинок для батьків і учнів під час канікул. У нас залишається хвилина. Людмила Володимирівна, будь ласка, Ольга Германівна, увесь світ залишився перед такою великою проблемою, і хто готовий, хто не готовий, але наші вчителі, вони не опустили руки, а все одне працюють як можуть, так? Ви знаєте, хочеться сказати, що наші вчителі, як ніколи, зараз мобілізувалися, і Оля Германівна сказала, що навіть ті, хто не зовсім був компетентний в застосуванні методів дистанційного навчання, вони зараз опановують. Дуже багато звертаються до нас, до Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти за консультаціями, за допомогою. І Ольга Германівна... На сайті у нас є розділ, де якраз виставлені матеріали на допомогу. Друзі, спасибі вам, що знайшли час і прийшли сьогодні до нас в студію. Людмила Трубнікова та Ольга Захар сьогодні гості нашої студії. Це була тема дня, якою буде наступна тема, підкаже вже наступний день. На все добре.